На перший погляд, нічого особливого. Паперовий човник, картина, кімната з нерівною підлогою, але якщо правильно стати і на потрібне місце поставити фотографа, то виходять ось такі чудернацькі фото. Це музей фотоілюзії, який не так давно відкрився в Харкові і є унікальним в Україні. Музей фотоілюзії є і в Великобританії, і в Росії, в Таїланді. Організатори музею вдохновились ідеєю, посетив зарубіжні країни. Таиланд. Собственно, и решили таким образом принести что-то необычное, новое в Украину, а именно в Харьков. Пользуется вообще музей популярностью у харьковчан, и не только у харьковчан, и жителей других городов, даже стран. Катерина була у подібному музеї у Польщі, який має назву «Догори Дригом». Говорить, наш ані трохи не поступається. Абсолютно не уступає. Там же просто один домик, одна кімнатка, в яку ти заходиш і... что-то необычное для тебя, тебя там переворачивает, как будто ты как на корабле во время качки. А здесь очень много интересных локаций, абсолютно различного рода. У гостей вже з'явилися улюблені фотозони. Впечатления очень положительные, мне понравилась вот вся эта атмосфера. Больше всего, что мне понравилось, наверное, акула, вот, которая тебя будто бы ест. Это потом, когда ты посмотришь на эту фотографию, такие ощущения какие-то странные приходят к тебе. Кажется, будто бы ты правда был в опасности. Ну, акула, конечно, мне кажется. Она первая, да, то, что привлекло сразу. І потім вже ти далі ходиш, получаєш нові емоції. Процес фотообману не з легких. На деяких локаціях навіть довго не встоїш, але результат того вартий. І хоча біля кожної фотозони є підказка, як правильно вписатися у інтер'єр, дехто все одно вигадує дещо своє. У випадку зі Спайдерменом тут є таке місце. Я спочатку не поняла, як іменно потрібно рядом з ним стати, або сісти на нього, або під нього. І мені чомусь захотілося іменно вот під нього, будто би я на потолку лежу, да, а мене як-то к нему прижимає, там захищає. А на фотографіях, які около локації, всі наоборот на Спайдермені сидять. Мені чомусь захотілося вот по-другому, під нього. Хоча фотомузей працює трохи більше півроку, у планах організаторів вже є думки про оновлення експозиції. Свої ідеї щодо нових фотозон вже виказують і відвідувачі. Я б додала сюди, мабуть, якийсь острів необитаемый, от щоб це волни були, і ти на острові, може, туземці якісь, от в якомусь такому ракурсі, тому що зараз зима, хочеться літа, моря. Нам предлагали посетителі щось зв'язане з Харковом, достопримечательностями Харкова, щось таке своє зробити. Свої ідеї запропонувати можете і ви, але спершу відчуйте себе ліліпутом, пандою на бамбуковому дереві або ілюзіоністом. Тетяна Ткач, Володимир Павлов, Вісті.